Козацький дуб. Іван Гнатюк. Серед поля, де не видно ані цятки навкруги, височіє непохитно дуб, закутаний в сніги. Як повіє люта хуга, не сховаєшся ніде, але дуб, мов козарлюга, навіть вусом не веде. Не страшні йому завії, хоч старий той дуб як світ. Кажуть, він тут височіє не одну вже сотню літ. І щорік в його гілляках гайвороння гнізда в'є, вріс у землю і ніяких завірюх не визнає. Повідають старожили, він стоятиме віки, бо його тут посадили запорозькі козаки.